Вітання, друзі! Програма «Вперед, Миколаїв». Сьогодні говоримо про старт МБК «Миколаїв» у новому баскетбольному сезоні. Новий президент клубу Роман Сєрбінов, новий головний тренер Арніс Вецвагарс, якому допомагає Олександр Цикалюк, та незмінно круті вболівальники, які нарешті дочекались повернення баскетболу в СК «Надія». Перед оглядом стартового поєдинку розповімо про останні новини з табору улюбленої команди міста. Поразки в матчах передсезонного турніру, звісно, дали привід керівництву замислитись над поповненням складу більш якісними легіонерами. Адже Кендаріус Хамільтон, якого представляли раніше, тренерський штаб не вразив та поїхав собі. В дуже короткий термін керівництву клуба все ж вдалося зробити три цікавих придбання. По-перше, хорват Матей Радунич. Йому 25 років, його зріст 211 см, прийшов в МБК з 4-го італійського дивізіону. Вже безпосередньо за декілька днів до початку офіційних матчів стало відомо, що МБК підсилиться ще двома американцями. Перший – Трой Барніс. Досвідчений американський форвард, зріст 201 см. Трой встиг за кар'єру пограти у Туреччині, Латвії, Литві. Саме з литовського Льєтка Беліса Барніс до МБК і перейшов. Має непоганий досвід виступів і в Єврокубках. А другий – Семюел Деніел. Американський форвард, 203 см зріст, прийшов з австрійського Грацу. Таким чином додаємо сюди Андреа Уолкера та Прентіса Ніксена, яких раніше вже було представлено, і таким чином в МБК вже 5 легіонерів. Усі, крім Семюела Деніелса, який приїхав практично за день до матчу, були в заявці команди на стартовий поєдинок МБК в сезоні. А суперник – новий старий знайомий вищого дивізіону українського баскетболу Криворізький Кривбас. Думки вболівальників, особливо тих, хто дивився передсезонні матчі та бачив результати, були різні. Але МБК зробив те, що і чекали від нього. Подарував справжнє баскетбольне свято миколаївцям. І далі – огляд матчу з Кривбасом. 25 вересня в СК «Надія» знов був шостий гравець МБК. Те, що миколаївські вболівальники кращі, питань взагалі нема. І ось у суботу про це дізнались і усі новачки миколаївського клубу. Дізнались і віддячили за підтримку сповна. Розпочав все Матей Радуніч. Він влаштував міні-дуель з центровим Кривбасу та збірною України Владиславом Коренюком. Їх сутичка завершилась на користь Коренюка, а на табло 6-7 на користь гостей. Проте після цього командна робота корабелів виглядала набагато краще. Відзначаємо Кальніченка та Барніса. Його стартова чверть у майці МБК дуже сподобалась. А загалом Миколаїв десятихвилинку виграв з перевагою у 5 пунктів. Другу чверть корабели виграли з рахунком 21-8. Тут відзначимо усіх, кого Арніс Вецвагарс випускав на паркет. Ротація всього у 7 гравців, але тих, хто наразі, на думку тренера, кращі, дала хороший результат. Уолкер, Ніксон, Кальніченко, Кожем'якін робили свою справу. Радуніч і Барніс продовжували радувати глядачів ВСК «Надія». А Олексій Онуфрієв, ну що тут казати, просто послухайте зал під час першої появи легенди в офіційних матчах після річної паузи. Олексій Онуфрієв після довгої паузи повертається на паркет у складі МБК «Миколаїв». Онуфрієв набере за гру лише 2 очки, але це тільки початок. Та й грає Олексій з пошкодженням поки що. А ось наскільки він важливий для миколаївського баскетболу і наскільки вірне рішення було його повернути, тут питань не виникає. Повернемось до самої гри. Перша половина на користь МБК, рахунок 45-27. І по грі вже практично було зрозуміло, що МБК сьогодні перемогу не віддасть. Звісно, такі відставання відіграються за половину, але Кривбас все ж таки ще не зігрався. Дуже мало ігор підопічні Сліпанчука провели разом. Їм, звісно, ще потрібен час. Третя чверть як підтвердження цього. Барніс заряджає за дуги. Перевага у 21 пункт. Кальніченко – 2 зі штрафних, Радуніч – середній, дуже непогано, як для бігмена. У захисті блокшот від Уолкера і класний пас у нашому наступному володінні на Радуніча, який ще й публіку встигає заводити. А після цього Уолкер ще й 2 з фолом забиває. І це 57-27 плюс 30 всередині за 6 хвилин до завершення третьої чверті. Гра зроблена. Там Ніксон, Уолкер та Барніс взагалі доводили перевагу до 39 пунктів, а Кривбас за 6 хвилин чверті набирав тільки 2 очки. І ось після такого результату, тільки після такого, Миколаїв, звісно, розслабився. Перед початком четвертої чверті було плюс 34 на користь МБК, і четверту чверть команда програла гостям 16-21. Але то вже було не суттєво. У четвертій чверті тренерський штаб дав пограти Дубоненку, Жуковському, Хохонику, Заплатинському. Але чому так мало за такої переваги? І чому взагалі не вийшов Богдан Лук'ян? Це питання.
Але перемога. 91-62 – радість вболівальників і стримана радість фахівців, які розуміють сили Кривбасу наразі, і що справжній іспит для МБК – це наступні два матчі. Проте поки радіємо переможному дебюту команди у сезоні. І послухаємо, що сказали капітан та головний тренер після матчу. Я би не сказав, що було легко, тому що предсезонні ігри складувались дуже тяжело, тому сьогодні виходили з таким настроєм, которого не было ни разу. И мы понимали, что предсезонные игры – это одно, чемпионат – это совсем другое. То есть вышли с тем настроем, что мы с первой минуты должны забирать эту победу. И, в принципе, оно так и получилось. Хочу поздравить, в первую очередь, руководство, которое ждало этой победы, мы все ждали, и болельщиков. В таком зале, еще раз повторю, очень-очень обидно проигрывать, поэтому сегодня победа ради болельщиков. Выполнили план игры в первую очередь, играли с хорошей энергией, с хорошей самоотдачей. Могу еще поблагодарить зрителей, которые нас гнали вперед. У нас перед игрой возникли определенные проблемы с составом. Чуть-чуть волновало то, что не может некоторые игроки играть, особенно в центровой позиции, большие игроки. Но, как видно, мы справились, не проиграли под счетом, и это, думаю, что было главное, почему мы победили. Мы не будем далеко загадывать, будем идти от игры к игре, готовиться, еще укреплять команду, взаимодействие в защите, в нападении. И, конечно, будем стараться в каждой игре биться за победу, но потом уже посмотрим. Ну, ось так, від гри до гри. Наступна вже 1 жовтня з «Київбаскетом», а потім 3 жовтня приймаємо Тернопіль. Обидві гри домашні, з Києвом о 19:00, Тернопіль приймаємо о 16:00. Впевнені, СК «Надія» знов дасть потрібну енергію і підтримку. А на сьогодні це все. Усім перемог, вперед, Миколаїв!